У Рівному викрали автомобіль «Нива» 1981 року випуску. Трапилося це на вулиці Грушевського. Його власник, 56-річний мешканець обласного центру, залишив автомобіль біля під'їзду. Збирався «Ниву» поставити на стоянку. Втім, коли вийшов з дому, припаркованого нещодавно «Вазу» вже не було. По даному факту, слідчим відділом Рівненського міського відділу порушено кримінальну справу за частиною першої статті 289 Кримінального кодексу України. На даний час, на жаль, місце знаходження викраденого автотранспорту не встановлено, однак працівниками міліції проводяться заходи по встановленню осіб, які причетні до даного злочину. Кому потрібно було 31-річне авто, правоохоронці нині з'ясовують. Посилено патрулюють вулиці та виїзди з обласного центру.